Безвізовий режим з Японією для українських дипломатів запрацює вже влітку. Про це заявив заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв під час брифінгу. Він зазначив, що Японія і Україна ухвалили рішення про лібералізацію візового режиму, і першим кроком на цьому шляху буде запровадження з 1 червня безвізового режиму для власників дипломатичних паспортів з подальшою перспективою скасування віз взагалі. І про підтримку Нідерландами надання безвізового режиму для українців зазначив прем'єр-міністр Голландії Марк Рютте, з яким президент України Петро Порошенко напередодні провів телефонну розмову. Також політики обговорили наступні кроки для набуття чинності угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Як зазначив Петро Порошенко на своїй сторінці в соцмережі, ця історична угода повною мірою відповідає стратегічним інтересам України та Європейського Союзу, включаючи Нідерланди. На наступний опалювальний період субсидії для українців продовжать автоматично. Про це заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. За його словами, на сьогодні близько 6 мільйонів родин, які оформили субсидії, захищені внаслідок підняття тарифів на газ та житлово-комунальні послуги. Тож для тих, хто отримував таку адресну допомогу, на наступний опалювальний сезон вона буде продовжена автоматично, без додаткового звернення до управлінь соцзахисту. До слова, на житлові субсидії для українців цьогоріч у держбюджеті передбачили 35 мільйонів гривень. А в точних кіосках більше не продаватимуть спиртне. Мер Києва підписав рішення про заборону продажу алкогольних напоїв у МАФах. І ще Віталій Кличко збирається запропонувати депутатам Київради заборонити продаж алкоголю в магазинах та торгових мережах після 23-ї години. Мер переконаний, це потрібно як для здоров'я містян, так і для зниження криміногенної ситуації у столиці. Практика обмеження продажу алкоголю, зокрема в нічний час, ефективно працює в багатьох країнах, зазначив Віталій Кличко. Сучасний центр інновацій та підприємництва з'явиться у Києві вже за 3 місяці. Працюватиме він на Хрещатику 10, де вже розпочато ремонтні роботи. У створення iHub, який має стати ключовим об'єктом для розвитку IT-технологій, інвестує уряд Норвегії. Нагадаємо, кілька років тому бізнес-інкубатор відкрився за адресою вулиця Рибальська, 22. Тепер всі потужності закладу перейдуть у центр міста. Вже з серпня на Хрещатику зможуть працювати близько 200 айтішників. Це вдвічі більше, ніж у існуючому iHub. Підприємці-початківці отримуватимуть тут освітні послуги, шукатимуть однодумців і отримуватимуть допомогу в пошуку інвесторів. Також для IT-стартаперів там облаштовують усю необхідну інфраструктуру. Останніми роками тисячі наших молодих людей виїжджають за кордон, тому що не можуть реалізувати себе тут. Я сподіваюся, це тому, що ми не можемо предоставити їм гарні можливості. І я сподіваюся, що з допомогою цього центру ми дамо їм найкращу інфраструктуру. У нас буде тут 8 конференц-комнат общого пользования, 2 больших зала, один на 110, второй на 40 человек для проведения тренингов, мастер-классов, конференций, 4 зоны отдыха, тренажерный зал, души, туалеты и, конечно же, велопарковка. Цими вихідними у столиці активно ремонтуватимуть дороги. Наразі «Київавтодор» працює на вулиці Васильківській, де відновлюють асфальтобетонне покриття, та на вулиці Черкаській і проспекті Правди. Там, зокрема, на ділянці від вулиці Вишгородської до проспекту Свободи ремонтують оглядові колодязі, створюють верхній шар асфальтобетонного покриття проїзної частини, оновлюють тротуари і наносять дорожню розмітку. Сьогодні дорожники візьмуться за бульвар Тараса Шевченка в напрямку площі Перемоги. Впродовж квітня-травня там перевлаштують гранітні бортові камені, облаштують двошарове асфальтобетонне покриття, замінять покриття тротуарів на нове, нанесуть розмітку та встановлять дорожні знаки. Також протягом вихідних обмежать рух на 3 мостах – Московському, Південному та Патона. Там триватимуть планові ремонтні роботи. «Київавтодор» закликає водіїв за можливості обирати інші маршрути, аби не створювати заторів, адже під час ремонту рух в місцях виконання робіт частково обмежать. В столиці відбудеться чергова мопсо-тусовка. Вперше такий захід організували торік. Цього разу зустріч мопсів та їхніх господарів проходитиме в парку Вічної Слави з 13 до 16 години. Власники собак цієї породи зможуть поспілкуватися у невимушеній атмосфері та поділитися корисною інформацією. На заході планується мопсо-лотерея з цінними призами. Взяти участь в ній можна, зареєструвавши 4-лапого друга на початку зустрічі. Крім того, планується мопсо-естафета і фотозона для тих, хто любить робити селфі зі своїми улюбленцями. Такими були новини станом на цю годину, але ранок по-київськи триває, його з вами продовжать наші ведучі Настя та Андрій, тож не перемикайте і вдалого дня.
Дякуємо нашій колезі чарівній Олександрі Роздорожній за те, що вона нас завжди інформує свіжими і корисними новинами цієї години. Так, тож, ми продовжуємо це ранок по-київськи. І саму найбадьорішу інформацію ми з Настею теж вже готові вам надати, тому що ми завжди стараємось вам забезпечувати хороший настрій. Тож, якщо ви ще не прокинулись, прокидайтесь, тому що за вікном досить тепла погода і якраз хороша нагода прогулятись. Але перед цим не забудьте увімкнути телеканал «Київ» і програма «Ранок по-київськи» надихне вас на цікавий відпочинок. І не тільки на відпочинок, а ще й на танці, тому що на десерт нашої програми ми залишили Катерину Кожум'яхіну, яка розповість особливості цього танцю та ще й покаже свої навички. Тож не пропустіть і залишайтеся разом з нами. Рушники – це основа культурної пам'яті народу. У їх узорах збереглися прадавні магічні знаки – образи дерева життя, берегині, символіка червоного кольору. Вони – обов'язковий атрибут весільної обрядовості, предмет народного побуту і неодмінна окраса будь-якого житла. Існує величезна кількість різновидів рушників, але сьогодні хочемо зупинитися на Петриківському. Цей рушник відрізняється тим, що виконується фарбами на полотні за допомогою традиційних інструментів розпису. Мальований рушник має таке ж саме символічне обрядове та міфологічне значення, як і вишитий рушник, адже будується він за усіма традиційними канонами кольору, композиції та символіки. Детальніше, де можна у столиці побачити це диво, знає наша Катерина Соляр. Вона вже з нами на прямому зв'язку і готова з вами ділитися інформацією. Катю, доброго ранку тобі. Розкажи, де і коли наші глядачі зможуть побачити ці чудові витвори мистецтва? Доброго ранку. На декілька днів Петриківка переселилася до Національного заповідника Софії Київської. Саме тут відбуватимуться екскурсії, майстер-класи і розповіді саме про цей вид мистецтва. Побачити його можна буде тут у залах хлібні, але хочу продемонструвати нашим телеглядачам уривок того, що вони можуть там побачити цю неймовірну красу. Детальніше про те, що відбуватиметься на майстер-класах і чи навчать все ж таки відвідувачів створювати такі прекрасні витвори мистецтва, нам розкаже арт-куратор проєкту пані Ніно. Доброго вам раночку. Тож розкажіть, що підготували? Доброго ранку. Кожні вихідні в хлібні в заповіднику Софії Київська ми будемо вчитись малювати ось таких пташок, квіточок, калинку, білунки. Все це будемо робити пензликами-кошачками, які робляться з кошачої шерсті. Вже сьогодні можна прийти, починаючи з 11 години, і присвятити свій вихідний день такому вченню створювати петриківські малюнки. Ви заходите на територію Софії Київської, потім до хлібні, де буде проходити майстер-клас, і там вас зустріне Ігор Лісний, який сьогодні і завтра буде для вас проводити авторські екскурсії і майстер-класи з петриківського розпису. Чи потрібно з собою брати якісь матеріали? Нічого не потрібно брати, всі матеріали ми надаємо. Головне – гарний настрій і бажання вчитися. Дякуємо вам, дякуємо за відповіді, дякуємо нашій Катерині Соляр. Нагадаємо, що наша колега першою розповіла про відкриття виставки петриківського розпису. Дитячий будинок сімейного типу родини Діцул святкує 10-річний ювілей. Це один із перших дитячих будинків, створений у Києві. За весь час функціонування в ньому виховувалося 20 дітей. Про велику родину у нашому сюжеті далі. Улюблене заняття 18-річної Даринки – гра в регбі. У цьому виді спорту дівчина досягла неабияких результатів. Я граю в збірній Україні, U18, якби це дівчинки до 18 років. А в сентябрі 17-го року, да, у нас буде чемпіонат Європи, ми літимо в Францію грати. Спорт у родині – заняття обов'язкове. Любов до нього прищеплюють батьки кожному із 10 своїх вихованців. Крім обладнаного спортзалу, тут у кожного роликів і ковзани та велосипед. Тут був недавно мій, але я вже як виросла, то тепер ось цей от мій. Ми з сім'єю звичайно відпочиваємо і їздимо, у нас тут недалеко є річка. І ми проводимо дуже час весело і їздимо туди на велосипедах. Сьогодні у родині троє дівчаток і семеро хлопців. Їм від 7 до 18 років. І кожному треба зайти цікаве заняття, аби діти розвивалися змістовно, зазначає голова родини. Якщо з дітьми не планувати, їх зайнятість, вони тоді будуть знаходити самі себе заняття. І тоді батьки більше будуть зустрічатися з определеними обставинами, які б не хотіли, щоб бачити своїх дітей. За таких умов навіть новенькі діти швидко вливаються в колектив і вчаться відповідальності як за родину, так і за себе.
честно скажу, раньше я над собой просто не работал. Я занимаюсь сейчас каждый день, можно сказать, зарядкой. Встаю, поднимаюсь, работаю, можно сказать, над собой. Каждое утро. Просто у меня аж проблема с ногами, поэтому еще мне как бы трудно с этим. Ну ничего, все будет, даст Бог, все будет хорошо. Миколка в сім'ї лише 3 місяці і вже знає, від того, що навчиться у родині, залежить його майбутнє. Тому кожну хвилину надолужує втрачене в навчанні і не встає за столу, поки не зробить усі уроки. Однак є одна справа, заради якої він готовий покинути все. Якщо мама приходить, я одразу допомагаю, там посудку помити треба, або там убрати щось, одразу я тут, можна сказати, від себе, від душі, можна сказати, допомагаю. Бо діти бачать, мама клопочеться, не присідаючи, випрати купи одягу, попрасувати, прибрати, а ще і їсти наварити. Прилітаю через санузел, почистила зуби і скоріше готують відьорні кастрюлі, компота, борщей, омлета, різнообразія всякого. Так кожен день, от уже 10 років. Подружжя Діцул, одне із перших столиць, організувало дитячий будинок сімейного типу, щоб передати чужим дітям частинку свого тепла. Я помню себя в детстве, я все детство собирала бездомных кошек и собачек и все время слышала, как моя мама кричала, я тебя выгоню с твоими животными. Но сейчас никто на меня не кричит, мы создали семью, вместе согласились и вместе себе поменяли имидж. Нам не нужно теперь собачек собирать, мы просто работаем для детей. Загалом через руки и сердце подружья пришло 20 детей. 10 из них уже выросли и створили свои семьи. Сегодня они приехали привітати своих батьків с ювілеєм створення дитячого будинку. До них с подарунком приєдналися и представники столичної влади. Ну, ми хотіли, щоб у вас, в першу чергу, я як жінка, жінці, Ляна Вікторівна, щоб ви, вам легше було трошки, то вам трошки для кухні. Що, правда, що ли? Да. Це мультиварка? Це мультиварка, так. Якщо ви знали, яка ця штука, слушайте. І також ще чайник може вам знадобитися. Посадовці зазначають, що діти, які лишилися без батьківського піклування, у таких родинах набувають всього, чого не можуть дати інтернати чи притулки. У Києві зараз вже 20 дитячих будинків сімейного типу. Найближчим часом будемо відкривати ще 3. Вже закуплені, підготовлені квартири, там проведений ремонт, проводиться облаштування цих квартир. І ми підшуковуємо батьків-вихователів і вихованців для цих дитячих будинків сімейного типу. Ми прагнемо до того, щоб усі дітки, які на сьогодні, на жаль, не можуть виховуватися саме в сім'ях, щоб вони виховувалися саме в таких от дитячих будинках сімейного типу, в сімейних формах виховання, чи то в патронатних сім'ях. На сьогодні Київ займає одну із лідируючих позицій саме по всиновленню. Це ранок по-київськи, ми завжди бадьоримо вас на хороший, гарний настрій. Також ми хочемо вам сьогодні повідомити, що вихідні дні і в цей день варто гарно відпочити. І пропонуємо це зробити у нашій компанії. Тож залишайтеся з нами, тому що у нас у студії зовсім скоро будуть експресивні, хороші танці. Тож ми чекаємо на вас і повернемось за кілька хвилин.